На відкриття Азербайджанського освітнього центру прибули секретар надзвичайно уповноваженого посла Азербайджанської республіки в Україні, голова громадської організації «Об'єднана діаспора азербайджанців України», представники облдержадміністрації та Житомирської міської ради. Загальноосвітню школу номер 17 по праву можна назвати багатонаціональною. В ній навчається 604 учні 25 національностей, з яких 15 учнів – вихідців із Азербайджану. Нація остається нація, коли сохраняет свой язык и культуру. И поэтому я лично хочу благодарить председателя организации Объединенной диаспоры азербайджанцев в Украине господина Хикмет Завадова. И я думаю, что наша диаспора на дальнейшем будет стремиться к развитию нашего школу и окажет помощь и в развитии Житомирщины. На території України об'єднана діаспора азербайджанців вже відкриває таку восьму суботню школу. А це дає можливість всім бажаючим учням різних національностей не лише поглиблено вивчати азербайджанську мову, але й культуру, традиції та національну кухню братнього народу. Азербайджанці і Азербайджан завжди з українським народом, з Україною так і завжди буде. Що б не було, ми завжди заявляли, що азербайджанці готові воювати за цю землю, тому що говорят, вторая родина. Ну, с другой стороны, говорят, второй родины не бывает. Ну, мы живем в Украине, у нас дети здесь растут. Это наша родина. Завдяки якісній освіті європейських стандартів на сьогодні в Україні навчається понад 7 тисяч студентів азербайджанської національності. І відкриття такої суботньої школи свідчить про розвиток дружніх і братерських відносин між народами. Житомирщина також дуже багатонаціональна в цілому. І мені здається, що саме наша область може служити прикладом для всієї України, прикладом того, як люди різних національності, різних віросповідань живуть в мирі, живуть дружно і розбудовують квітучу країну. А завершилося відкриття Азербайджанського освітнього центру концертом, який підготували учні, традиційним першим дзвоником, ознайомленням із класом та презентацією підручника азербайджанської мови і літератури.